Це вулиця Балківська, що у селищі Випасне Білгород-Дністровського району. Мешканці вже багато років намагаються вирішити проблему з вуличним освітленням. Люди скаржаться, що через темряву у них постійно трапляються крадіжки. Ворують, чуть ли не білим днем ворують. Тут Лену вирвали, тут із-за того, що сітку вже зняли буквально зараз. І у мене також тут лестницю украли, я просто одразу не замітила літом. Тобто, якби кражі у нас це сейчас в селе, и здесь улица просто такая проулочка, и получается, что очень легко зайти тихонечко и уйти. Балка там через кладбище. А что в основном воруют? Ну, металлолом. Не, ну если говорить за этот дом, то вообще тут залезли на машине, бандюй, там конкретно бандюй. Посмотрите, ворота вместе с калиткой сняли. Да, да, снимают, поэтому у нас... В доме никто не живет, сняли. В общем, с электричеством у нас проблемы. Це та сама жінка, яка вже двічі страждала від рук злочинців. Олені важко згадувати ті події. Вважає, що зловмисників не знайдуть та взагалі навряд шукали. Селяни кажуть, що рік тому, аби хоч якось зменшити кількість крадіжок, вони власними силами встановили ліхтарі. Та через деякий час ті зникли. В одно время були фонарі, люди самі поставили, але машина ресурська проїхала і самовольно зняла. Навіть з жінками драла, лично з моєю жіною і сусідами. Соседями дралися, прямо срізали фонарі і скидували в машину, навіть забирали, навіть не давали забрати хазяївам цих фонарів, хоча вони самі поставили ці фонарі. Сама ресурська машина приїжджала і срізала без всякого якого. І зараз подивіться, ні на одну, по всій вулиці немає ні одного фонаря. І хоча б хто-небудь вечором або ночі прийшов, ну, як депутат или из сельского совета, представитель прийшов, посмотрел. Именно сейчас, когда темные ночи. Окрім цього, ще і напруга у електромережі бажає кращого. Зі слів людей, їм, аби включити пральну машину, доводиться виключити інші прилади. І скільки б вони не писали листи, не зверталися до РЕМу, як то кажуть, а ВОЗ і нині там. В цьому році вже кілька чоловіків. Віка, да, ти подавала заявку, я подавала заявку, ноль. Ніяких взагалі питань не вирішується, всі мовчать. А платимо ми конкретно, тому що коли низьке напряження, і саме інженери, вони всі знають, ми переплачуємо, тому що насасує електричество. По ідеї, по договору, ми не повинні платить такие деньги. Мы должны сколько там процентов в договоре? 20% или сколько, да, от стоимости? Если они не выполняют свою часть договора, мы не должны им платить полностью. Мы оплачиваем, потому что нас завтра отрежут, да, они приезжают сразу же, не ждут там, отрезают, а они не поставляют нам то электричество, которое должно. И это уже, ну, реально, люди с детьми тут у нас, посчитала 15 человек детей на улице. У нас маленькая улочка, очень много детей, у всех по двое, по трое детей. Аби хоч якось вирішити питання з вуличним освітленням, мешканці вирішили звернутися до можновладців. Люди сподіваються, що їх почують та допоможуть. Сідателю Випаснянського сільсовету звертаємося до начальнику Білгород-Дністровської райадміністрації, це копія, і председателю Одеської обласної адміністрації, щоб нас услышали, щоб нам допомогли, підтримали нас, тому що жити стало просто страшно. Та це не усі проблеми мешканців цієї вулиці. Кожного дня діти та дорослі повертаються додому. Мало того, що темно, так ще й дороги нема. В дощ або в сніг їх шлях перетворюється на полосу перешкод. А юним красуням замість гарних туфель на підборах доводиться взувати калоші. А второй вопрос, что дорога, улица, чтобы вы посмотрели, вы немножко стали не в таком месте, чтобы вы посмотрели, чтобы камера запечатлела тот кусок дороги, который находится сюда, не только, что машина не может заехать, сюда человек не может пройти. Если бы вы прошли немножко дальше по этой улице, это уже самостоятельно люди своими силами сделали. Это хорошо, что тут люди немножко... Кое-кто тут более лучше живет, самостоятельно сделали за свои копейки. А немножко дальше туда пройдите, там вообще не было. По самый пояс дороги. Хотя бы каким-нибудь строительным мусором, крупным мусором засыпали. Уже не надо, чтобы там асфальтировали или что. Хотя бы кем-нибудь, чем-нибудь, кто-нибудь обратил внимание на эту улицу. Она Богом забита, эта улица. Якщо можновладці все ж таки почують людей, вони готові допомогти. Можливо, фізичною силою або навіть грошима. Тільки б ці проблеми вирішити. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.